Коник-стрибунець. Мануель тягне через квітуче поле дерев'яні патички. Знов він має якусь чудесну задумку. Мануель встромляє роздвоєні патички попарно в землю, а коник-стрибунець спостерігає за ним. «Що це буде, Мануелю?» – питається. «Я роблю це для тебе», – відказує мишак. «О, для мене!» – тішиться стрибунець. Йому кортить побачити, що ж то буде. «Так», – каже Мануель, – «готово. Ану, нахилися трішки». Поволі коник починає здогадуватися, що саме задумав Мануель. Мануель сідає верхи на коника. «І що мені робити?» – запитує зелений стрибунець. «Стрибати!» – наказує Мануель. І тільки-но це вимовив, як вони вже зі свистом перелетіли через першу перешкоду. «Чудесний коник, любий мій!»